Це вулиця Тернопільська, 28. Два тижні тому тут відновили роботи із ремонту прибудинкової території. Мешканка багатоповерхівки поруч Богдана Гага проживає тут 40 років. Каже, дорогу біля будинку ремонтували неодноразово та вперше повністю замінюють асфальтне покриття. Площадочку дитячу немає її зробити, тому що, але б не мішало, щоб зробили. Діточок трошки в дворі є, так що хай би була ще дитяча площадка. Ви там, я не знаю, 100 рублів туди, 200 назад. Ну, дітям треба десь гратися. Ступеньки недороблені. Зверху зробила, донизу не доробили. Роботи із облаштування прибудинкової території на Тернопільській, 28 розпочалися ще у минулому році, розповіла начальниця міського управління житлової політики і майна Наталія Вітковська. Зараз роботи на стадії завершення. В цьому році на ці роботи з міського бюджету кошти виділено у розмірі близько 3 мільйонів. Одна прибудинкова територія буде вартувати 1,2 мільйона. Здається, Тернопільська 28, дріб 1, Тернопільська 26, 2,7 мільйона гривень. Ну, загалом роботи на стадії завершення. Загалом цьогоріч на ремонт прибудинкових територій у Хмельницькому витратять 14 мільйонів гривень. Розповів заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Хмельницької міськради Василь Новачок. Що значно менше, ніж в кращі роки, до прикладу, якщо ми говоримо про 17-й рік, то там було 30 мільйонів гривень. Ну і кошти, які в 17-му році виділялися, вони мали зовсім іншу вартість, так, грубо кажучи, ніж зараз. Тобто і той бітум, і асфальтобетон був практично вдвічі дешевший, і зарплата, і щебеневі матеріали. Тобто на 14 мільйонів можна зробити, мабуть, вдвічі менше, ніж можна було зробити на 14 мільйонів в 17-му році. Окрім Тернопільської 28 та 26/2 повністю відремонтують у цьому році ще 4 прибудинкові території, каже Василь Новачок. Далі у нас ще заплановано Бандери 9/1, Прибузька 6, проспект Миру 78/4, Чорновола 110, ну і будуть частково перехідні об'єкти, які цього року ми не зможемо закінчити. Один з них – Курчатова 1А, власне, на який передбачено неповне фінансування. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.